Висвітлюючи тему, присвячену Дню Святого Валентина, важко бути оригінальним, бо однаково вийде про любов і ті найкращі якості, що їх породжує це прекрасне почуття у серці людини. Сьогодні світ занадто змінився, і іноді видається, що палке кохання та жертовне ставлення до нього – це щось, якщо не із галузі фантастики, то уже точно із далекого минулого. Шкода, що є така думка. Втім, на щастя, іноді трапляються приємні винятки, коли любов направду цвіте лише один єдиний раз. З вами програма «Аргумент на користь». Вітаю вас! Їх долі поєднав холодний місяць лютий, але віддані серця Орисі і Мирослава палали коханням і випромінювали тепло та вдячність один одному за найважливішу зустріч у їх житті. Знайти любов, розпізнати її і впустити у своє серце назавжди – це не лише неймовірна удача, а й Боже благословення, надіслане як велике таїнство, що у нього посвячені двоє. Вони удвох уже 44 роки. У горі і радості, у перемогах і невдачах, у здобутках і втратах. Лише вони і їх восьмеро дітей. Отож, родина Бобровських із Самбора. От коли Дрогобичі вчилися, ви знаєте, от мій дівчата, три дівчинки йшли, ну знаєте, молоді, нам по 18 років, по 17, і циганка сидить, так, як Дрогобич базар, знаєте, так, це сидить собі так. А ми прийдемо їх і хочемо, знаєте, то дівчата нам і смішно, і весело. А вона так стала і подивилася на нас і так каже, от ви три йдете, і ви три вийдете заміж один день. Ви розумієте, і ми почали сміятися ще більше. А коли я вернулася, кажу, ну то не може бути правда. А вона тоді каже до мене, ти вийдеш заміж, ти ж мала білявого і чорнявого. Але до шлюбу ти підеш чорнявим, чесно вам кажу. Ну, правда, він зараз. Ні, не чорнявий. То про вас була мова, я не зрозуміла. Зараз не чорнявий. Але він був чорнявий. Були чорнявий. Так, чорний, о, де наша фотографія. От, чорнявий, так. І ви знаєте, я посміялася, але коли я хвильку відійшла, а вона каже, я ще якось так на нього глянула, а вона каже до мене, ти багато дітей мати не будеш, ти будеш мати п'ятеро. А на старості років ти вже мала ще троє дітей. А ми хі-ха-ха, хо-хо-хо. Ну молоді дівчині сказати таке, правда, то є смішно. Та. Значить, що то є доля. Тому що було в житті, і хлопці були, звичайно, і так, значить, то є доля. То є доля, яка єднає, то, видно, доля дана Богом. І я чогось так сама думаю, що людина, можливо, і заслуговує на любов, але багато, я скажу, що сама жінка чи дівчина, чи навіть хлопець, чи як жениться, вони свою долю повинні самі трошки так стелити і трошки пам'ятати, що то і наше, що нам Бог дав розум, але нам дав стежку, дорогу, і ми не повинні ніде схибити, ні в той бік, ні в той бік. Які би прегради не були, як би важко не було. І то, що зараз мені хтось скаже, бо знаєте, от зараз весілля йде, і чую хіба гірко, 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 гірко і нічого немає, тільки гірко. Ну, декому потім, після весілля, то і точно гірко. Воно так, як має бути. Під сам кінець так виходить, так, як має бути. А життя, воно є довге. І, знаєте, дуже-дуже курйозне. То не поле перейти. В житті всяке буває. І добре, і погане. Але треба з тим миритись. Треба з тим миритись, якось одно до другого повинні звертатись, обсуджувати. Слухай, може то так, може то так, може то інакше. Любов злагода будує, а зло ненависть руйнує. Це улюблений вислів подружжя Бобровських, і саме завдяки тому, що вони завжди пам'ятали ці слова, їх родинне вогнище не загасло. Звісно, роздмухати полум'я неповаги і непорозуміння найлегше, але хіба це любов? Двоє людей зустрічають один одного не просто так. Цю зустріч десь там на небесах готує їм Господь. Кохання є одним із найбільших дарів на землі, бо поєднуючись, люди знову неначе повертають цей втрачений рай. Тому любов є не просто почуттям, що змушує сильніше і схвильованіше битися серце. Це, перш за все, відповідальність, а її ніколи не намагалися уникнути Орися та Мирослав Бобровські. Тому і живуть так довго у шлюбі, і дай Бог надалі. Ви прийшли з різних родин один до одного.
І на початку вашого життя, напевно, щось було таке, що ви прийшли зі своїм уставом, пані Орися, зі своїм уставом. От що таке найбільше було, що вам обидвом дошкуляло? Які були ваші звички несприйнятні Орисею, пані Орисею, а його, пана Мирослава, несприйнятні вам? Пані Олі, ви знаєте що? Напевно, що ніяк. Що єдине? Що коли молода сім'я утворюється, як є житло, то є набагато краще. Ми пожадилися, повірте, ми прожили 11 років на приватній квартирі. Ми як пішли жити на приватну квартиру, то зараз ніхто в то не повірить. Ми місяць спали на підлозі, місяць, поки ми потрошки доробилися. На зйомну, так звано. На зйомну, так. Ну, приватна квартира, так. Але потрошки, моя мама завжди так казала, що любов злагода будує, а зло ненависть руйнує. І то треба ті слова пам'ятати всім, тому що от якби, наприклад, мені чоловік сказав, ні, я зроблю так, я хочу, ти робиш так, я хочу. Ні, ми завжди доходимо до єдиної думки. І мій чоловік мене слухає, тому що мене не слухав, я би ніколи не виховала 8 дітей, і я би ніколи не відважилася на таку, то не так легко. Треба один одного слухати. Слухай, що я сказала, але в нас переважно в сім'ї, я вам так хочу сказати, і так було, і так є, що жінка тримає три угла, а чоловік тільки одне. Чоловіка що? Одне, так я молодим хочу сказати, ви всі знали. Чоловік повинен заробити гроші, перенести до хати, жінка також при можливості повинна працювати. Ага, обоє в хаті є. Ти прийшла з роботи, я. Значить так, я роблю то, ти робиш то. Ми разом спільно, ми зробили скоренько. Є діти, чи ти в садочок, чи я в садочок. Там не має бути, ні, то так, то ні. От тоді буде любов, тоді буде повага, тоді буде сім'я. Так, і гроші не повинні бути в якомусь... Так, що, ти маєш свої, я маю свої. Ти маєш свої, я маю свої. Тут повинна бути одна. Гроші повинні бути для всіх одинакові. Один банк місце має бути. Місце повинно бути, і всі повинні знати. Наприклад, жінка і чоловік повинні знати. Діти повинні знати, де є гроші. Ну, хоча так, ви врахуйте те, що, наприклад, у мене 8 дітей. І зараз нелегко. Я всім дітям дала вищу освіту. Господи Боже, дякую тобі свого чоловіка. Хочу питати ті свічки свого чоловіка за наше подружнє життя. Ми вже рік разом. Багато було у нас, можливо, проблем, але ти нам допоміг подолати. І хочу, щоб надалі нашому подружньому житті було кохання, повага один до одного. І ми жили до кінця наших днів. І наше кохання було таке надальше, щире, сильне, і ти нам в цьому допоміг. Свою щиру молитву Надія звертає до святого Валентина. Вона дякує за любов, що її зустріла ще в школі, і за той перший прожитий рік у шлюбі з коханою людиною. Її обранець Богдан, син Орисі та Мирослава Бобровських. 23 лютого 2012 року молоді люди побралися. Тепер вони часто бувають у храмі Різдва Пресвятої Богородиці, де зберігаються мощі святого Валентина. З історії Самбора дізнаємося, що 13 травня 1759 року апостольська столиця передала Самбірському храмові Різдва Пресвятої Богородиці тлінні останки святого Валентина, які знаходяться тут, у гарній скляній домовині невеликого розміру на бічнім престолі серця Христового при південній стіні храму. Через скло у труні видно частину черепа, окремі кістки та предмет, подібний на камінь. Вважають, що це камінь з гробу святого Валентина у Римі. Поряд лежить скляна капсула, у котрій було зібрано миро від миротворчих мощей святого Валентина. Згодом Ватикан передав через царгородського патріарха особливий документ, що підтверджував правдивість цих мощей. Однак документ зник під час перебування у підпіллі Української греко-католицької церкви. Мощі святого Валентина згадуються в літературі щодо воєнні, що були передані із Ватикану, з апостольської столиці, що саме в
13 травня 1759 року були привезені в нас храм. І з цього часу вони перебувають тут, в нашому храмі. З 13 травня 1759 року. Так. А за цей період часу цей храм такий старий? Ну так. Давний? Ну так. Храм побудований, почали будувати храм з 1728 року. В 1727 році заплакала чудотворна ікона, яка тут зберігається в нашому храмі. І через рік українцям дозволили тут у мурах міста збудувати мурований храм. А що війни, а що епохи не позначилися ну, на стані? Позначилося найперше на чому? Що бачите, що та маленька церква в місті, в Самборі, вона була одна єдина. До воєнних часів з того часу була одна єдина. І невеликого розміру, вона дуже низенька. Власне, влада тоді ще не дозволяла українцям будувати більший храм. І він вже був добудований з цього часу, як його первісна його будівля ще менше була розміру, тому що бічні нави вже добудовані вже 100 років тому. Які цікаві історії ви чули чи знаєте, пов'язані саме от з появою цих мощей? Хто сюди найчастіше підходить? Про що просять? І, можливо, є щасливі історії, коли допомогли? Власне, допоміг святий Валентин? Ну, віруюча людина завжди шукала собі посередника перед Господом Богом. І мученики в особливий спосіб ставали тими, які ми знаємо із життя святих, що люди прибігали в молитвах до них і отримували зцілення, підтримку в цьому ж земному шляху, власне, особливо в труднощах. І ці мощі, відколи вони тут перебувають в тому храмі, люди весь час прибігали у молитвах до святого священника Валентина. Може, воно не набирало такого розголосу, як сьогодні. Вже всюди говорить про святого Валентина, як покровителя закоханих. Хоч, може, це вже таке трошки занадто таке крайнощі в тому, навіть, знаєте, що покровитель закоханих, покровитель для всіх є. Благослови рабів твоїх отців, Богдана і Анну, наставляючи їх на всяке добре діло, бо милостивий чоловіко любець Бог єси, і тобі славу воссилаєм, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віки. Мир всім! Заручається слуга Божий Богдан з рабою Божою Анною, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Вінчається раб Божий з рабою Божою в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ці слова із таїнства подружжя лунають із вуст священника для тих, хто прагне поєднати свої долі і серця. Святий Валентин єднав людей тоді, коли це було особливо небезпечно. Римський імператор Клавдій, далекий від норм християнської моралі, видав наказ, у котрому зазначалося, що солдатам, які служать у його війську, одружуватися категорично заборонено. Вважаючи себе Богом, Клавдій хотів створити власну, псевдомонашу інституцію, у котрій чоловікам не дозволялося жити заради когось іншого, окрім нього самого. Молодий священник Валентин не виконував наказу, порушував заборону і продовжував таємно вінчати молодих людей. Тому і не дивно, що уже зовсім скоро, бачачи таку рішучу сміливість христового священника, закохані розуміли, що йому небайдужа доля молодих сердець. На вашу думку, лише сподіваючись на святого Валентина, людина може бути щасливою у коханні лише на нього? Чи тут якісь інші чинники мають? Ну, звичайно, людина перша від себе повинна давати ці добрі риси в життя, впроваджувати свої, у подружнє життя. А відтак вже тоді можемо просити сприяння і святого Валентина. Звичайно, на Господа Бога завжди треба надіятися. Найперше Господь Бог, його заступництво, його покровитель, його благословення. А людина сама повинна готуватися до цього подружнього життя. Вона знає, що вона повинна у подружньому житті ділитися своєю половиною усім. Зокрема, сьогодні ми спостерігаємо, ну, напевно, всі часи було, але сьогодні спостерігається, що у подружньому житті і взагалі відносинах між чоловіком і жінкою, та їхня любов не має ознак жертвенності. Бо якщо любов, в основі любові є жертвенність, та християнська любов, тим різниця від інших всіх ознак,
то та жертвенність дає можливість відчути себе щасливим. Бо чоловік себе жертвує задля жінки, щоб вона була з ним щаслива, жінка себе жертвує задля чоловіка, щоб він з нею був щасливий. Тоді це є щасливе подружнє життя. Інакше, як немає жертвенності, немає щастя в подружньому житті. Незважаючи на те, що ознак жертовності у сучасній любові стає дедалі менше, сама любов за своєю природою є все ж жертовною, бо завжди готова віддати себе. Це треба розуміти серцем. Блаженніше давати, аніж брати. І якщо ми цього не розуміємо, то це не любов, не те дороге, чисте і добре вино, що його явив людству Христос на весільному бенкеті у Кані Галілейській. Коли не вистачило вина, Христос зробив його із води, і було воно ще кращим за попереднє. Так само і людські почуття, що їх називаємо коханням. Зазвичай лише на початку вони нагадують добре іскристе вино ніжності і любові, а згодом, неначе на тому бенкеті, вино яскравих почуттів закінчується, перетворюючись на воду. Отож, зберегти першосмак кохання під силу не кожному. Тему продовжує начальник відділу державної реєстрації актів цивільного стану у Самборі Ігор Шиманський. Ну, це залежить перш за все від тих молодих, які зустрічаються. Буває, що зустрічаються 6-8 років і тільки після того заносять заяву. І тільки після того, як занесли заяву, одружилися, і теж є така статистика невтішна, ви можливо підтвердите, що і живуть то до півроку, після тих 6-8 років. Буває таке і до півроку. Був на завдяки випадок, коли прожили до півроку. На жаль. Але це поодинокі випадки і, як правило, такого не зустрічається. Наскільки зараз помолоділи пари, які бажають узаконити свої стосунки, взаємини? І навпаки, можливо, є такі випадки, що люди вже зрілого віку, старшого, приходять і мають бажання зареєструвати стосунки. Ви знаєте, тенденції до помолодіння немає. Навпаки, зараз йде тенденція, коли одружуються вже старші. Безумовно, якоїсь такої різниці великої не спостерігається поки що. В загальному це молоді люди, які 22 роки, 21 і вище. Інколи 18 років. Ну, це дуже тенденція помолодшала, ні? Ні, я би сказав, це навпаки йде тенденція до того, що одружуються вже старшими. Якщо раніше одружилося дійсно 18 років, 19, то тепер вже більше, коли стають старшими. Любов, як сонце, світу відкриває безмежну велич людської краси. І тому світ завжди благословляє і сонце, що встає, і серце, що кохає. Поезія завжди допомагала закоханим порозумітися. Була поезія і у житті Богдана та Надії. Сьогодні, коли минув лише рік після їх одруження, звісно, почуття палкі та сильні. Ми побажали молодятам довголіття у сімейних взаєминах. Одного дня я мамі вирішив з батьком сказати, що я буду одружуватися. Батьки сприйняли це з радістю, ще переговорили. Ну і скільки років тобі було? Це було рік назад. Ну, і тобі було? Мені було 22 роки. Так. 22 роки. Зараз вже 23. Тобто не говорили про те, що... Бо, в принципі, зараз така пішла тенденція, що 22 роки – це дуже рано, це дуже мало. І не, ну, зазвичай кажуть, ще не час, ще сам не нагулявся і все таке інше. Чому це рано? Це не є рано. 22 роки – це вже... Знаєте, для когось, може, це і є рано, бо хтось 22 роки думає ще зовсім про інакше. Хтось 22 роки вже думає чуть більше щось. А потім хтось, і в 40 хтось не встигає. Хтось в 30 хтось думає зовсім інакше. Він роботу має, на роботі працює теж. Ну, як ви сприйняли? А ви знаєте, пані Оля, я самий маленький, я їх всі знаю на пам'ять, що вони хочуть казати, і все, ну тільки до хати прийде. Богданчик прийшов якось один час, і там біля мене ще крутить, той бік. І я кажу, Богданчик, ти видиш, мені щось хотів сказати? Та ні, мам. Але я бачу по дитині, ви знаєте, тому що мене не обдуриш.
Я кажу, що один раз він то так мимоходом краями. Та. Другий раз я на кухні щось зробила. Він каже, мама, я кажу, що не ніби тепер говорили все. Мам, ну ви знаєте, я кажу, що Богданчику, ти мені все-таки щось хочеш казати. Ти знаєш, з дівчиною ходиш, і чи ти, напевно, не думаєш заяву заносити? Так, так, мам, так я хочу заяву заносити. Ну все, я кажу, я тобі не забороняю. А ти любиш Надю? Люблю. Вона тебе любить? Люблю. Тобто, я не маю нічого проти, Боже сохрани. Ці от дикі висловлювання, невістка, чужа кістка і все. Ні, Боже сохрани. Це... Ми прийшли 3 тижні, якщо чесно вам сказати, це було 7 лютого, Оксані пам'ятає повідомити, що ми одружуємося. Ми зійшли, мама була з татом вже в курсі. Ми сказали, ми раді. Ви добре подумали? Ми сказали, звичайно, ну, добре подумали. Чоловік працює, значить, ну, є за що нам але жити. Але найголовніше є любов. Нас, так, є любов, є повага. Ми... Нас такого, знаєте, там немає якогось... У мене навіть думки, чи там десь я, там десь там він. Ми довіра нас повністю. Довіра і взаємоповага ніколи не призведуть до ситуації, коли проза життя починає надокучати. У цьому ми ще раз переконалися, коли познайомилися із подружжям Бобровських-старших. Їх життя, як збірка найкращих і найдовших творів про велике розуміння, неймовірну відданість, взаємну повагу, а отже справжню любов. Ваша пам'ять про ваше весілля, що вам найбільше запам'ятало? То єдине, що я можу сказати, що в той час моя сестра двірідна, от вони отримали з Америки Волгу, така була дуже гарна біла Волга. І швагер так до мене сказав, ти знаєш, все-таки я тебе дошлюбу до церкви, ти поїдеш на тій Волзі. Правда, дівчата, дружки, то так гарно все, знаєте, умаїли, припросили, так було дуже, все барвінком, так дуже гарно, що було в 69-му році. Ми як їхали в село, ми їхали на друге сусіднє село. Які діти були, яке село було, всі бігли дивитися. І то фактично таку машину мав тільки мій швагер і у Львові мав Добрик. Бо сам говорю, такої машини білої Волги ніхто не мав. І просто... Шкодуєте, що не вдалося зафільмувати, так, правда? Ну, можливостей так. Не було. От я б зараз своїм дітям показала, як то було, як то діти бігли, як то було, як ми їхали. Та Волга була щось для нас таке, ну я навіть не міг передати. Ракета, напевно. Ну так, ну то 69-й рік, так. Хто тоді мав машини? Машини так не було, а зараз і відео, і все, що тільки хочеш. Тільки, щоб жили. І що єдине, от, що мене дуже шокує, що батьки дають все. Батьки душу дають, батьки гроші дають. Батьки вчать. Справа. Батьки вчать. А справа у вихованні. А буває так, що життя нема. На День Святого Валентина я би подарував когось Валентина. Валентинку. Є такі картинки. Валентинка. Ну, Валентина я вже не подарую, бо і Валентин. Замість Валентина буду я. Є Валентин. О, замість Валентина буду я. А подарувати. А найголовніше, я беру її руку і скажу, за стільки років, скільки ми прожили, я її як любив, так і любити буду. Щастя їй і здоров'я. О, ще так. З вами була програма «Аргумент на користь». Завжди знаходьте аргументи для того, аби допомогти тим, хто цього найбільше потребує. Хоча справжня любов не потребує жодних аргументів.